Більше законів. Після блокування суперечок через земельну реформу Верховна Рада знову увійшла у турборежим. Хоча й не одразу. Що заважало цього разу та які закони встигли ухвалити – про це далі. У зазначеній годині 10-й робота в Раді не розпочинається. Після нічного скандального засідання аграрного комітету депутати від опозиції йдуть на переговори з керівництвом парламенту. Вони беруть ще одну перерву на 30 хвилин. Дякую, вибачте. Головне застереження, оскільки вночі поправки до кодексу просто зникли з порядку денного, в опозиції наполягають, аби профільний комітет дотримувався регламенту та розглядав усі зауваження до земельної реформи. Опівдні наче домовилися. Я горжусь нашою командою, яка сьогодні ночью, а потім утром відстояла законність розмов о землі. Ми заставили їх йти по процедурі. Зараз будемо це продовжувати. Вони не можуть виносити в зал ні в четвер, ні в п'ятницю. Це точно буде після Нового року. Вони просто не мають права цього робити вже. Ця дискусія на комітеті, все це чисто технічні питання. Воно зараз все розглядається почергово. Зараз представники комітету, вони налаштовані на роботу. Цей тиждень, наступний тиждень також комітетський. Тому вони зможуть ці всі питання розглянути, можливо, до кінця року, але саме ухвалення вже законопроекту відбудеться вже наступному році. Тому що там конструктиву немає, я б не назвав би це дискусією. Після двогодинної перерви нардепи почали розгляд удвічі швидше. Обідню перерву скасували, вечірнє засідання продовжили і почали штампувати законопроекти. Так відтермінували штрафи за ввезені євробляхи і взялися за виборчий кодекс. Півроку тому президент ветував ухвалений ще минулою радою документ, оскільки там передусім відкриті списки виявилися закритими. Кодекс, що надійшов на підпис, містить положення, які не відповідають Конституції України. Незважаючи на задекларований запровадження виборчої системи з відкритими регіональними списками, кодекс містить положення, які є характерними саме для закритих списків. Зазначено обумовлено тим, що партія гарантовано отримувати 10 мандатів, які розподіляються у порядку черговості за загальнодержавним списком. Тепер президент вніс до ветованого документу 17 пропозицій і попросив парламент їх підтримати. І головне, що запроваджуються вибори до Верховної Ради за пропорційною системою. Будь-які наступні вибори до Верховної Ради, позачергові, чергові, будуть відбуватися за пропорційною системою. Будь-які вибори місцеві, зокрема місцеві вибори 2020 року, частково будуть відбуватися за пропорційною системою, частково за системою багатомандатної мажоритарної системи, яка теж близька до пропорційної. І всі ці системи є з пропорційними системами, з відкритими списками. Ми привели його відповідність до 17 пропозицій президента. Зокрема, більш права для людей з інвалідністю, створення можливості для них голосувати. 40% квота для однієї з гендерних статей, так, для того, щоб могти знов урівнувати виборчі списки і не мати тут дискримінації за гендерною ознакою. Також було багато процедурних моментів, які роблять роботу Центральної виборчої комісії прозорішою, якіснішою. Уся зала конституційною більшістю підтримала пропозиції президента. В перерві нардепи знову пішли радитись щодо аграрних питань, аби земельна реформа неочікувана не з'явилася у сесійній залі, як і додатковий пленарний день перед Новим роком. Меморандум ще не підписаний. Я сподіваюся, що він буде підписаний сьогодні вечором. Но самое главное, что произошло, нам удалось убедить другие политические силы присоединиться к тому, что должен законодательный процесс проходить законно. После того, как вчера мы силами наших коллег, нашей фракции остановили этот шабаш ночной, иначе это не назовешь, когда под покровом ночи пытались убрать все правки и затащить законопроект по беспределу в зал, так вот, после того, как остановили этот шабаш, сегодня начался поиск выхода из этого кризиса, который на самом деле был порожден и руководителем комитета Сольским, и руководителем парламента, и грозил серьезными политическими потрясениями в стране. И считаю, что единственный возможный путь – это путь компромисса с обществом. Это путь референдума, это путь условий, которые дадут возможность жить украинским фермерам. А в парламенте надо четко придерживаться норм законодавства. Зараз не кращий час для того, щоб скасовувати мораторій і вводити ринок. Україна знаходиться в тяжкому економічному стані, і 46 тисяч фермерів зараз, вони не впевнені в тому, що вони зможуть працювати на тій землі, яку вони принаймні зараз обробляють. І це величезне питання економічне, торкається другого соціального питання, а саме суспільство українське не готове для такої реформи.
непроведений референдум – це, скажімо так, політичне питання, але суспільство не готове. Люди не знають, в чому суть реформи. Не було проведено роз'яснювальної роботи. Люди не розуміють, що буде завтра. Тому я вважаю, що це питання треба відсунути і провести дві речі. Перше – це допрацювати законопроект. І друге – політична – це торкається в першу чергу соціальної справедливості. Держземлі – майже 11 мільйонів гектарів. Вони мають бути розпайовані. Ну а на вечірньому засіданні народні обранці продовжували тиснути на кнопки. Щоправда, ще один спірний документ про легалізацію грального бізнесу відправили на доопрацювання. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Валентин Біліч. Подробиці – телеканал «Інтер».